Я пропоную, щоб пан Ярослав нам зробив таку доповідь. Вона не коротенька вийде, але ми будемо ставити вам питання, тому що, ніфіга не зрозуміло, що він хотів цим сказати, насправді, що він робить. Дивіться, це він назвав Liberation Day, а я б назвав Ruination Day. А за Economist вийшли. Так. День, коли взагалі можна назвати початок деглобалізації, деглобалізація 2.0. Перша почалася після Першої світової війни, і перед Другою, коли допровадила до Другої світової війни. Дивіться, це Трамп подивився на ці два графіки. Це торгівля товарами і послугами. Дивіться, це поміж червона лінія – це імпорт, а голуба лінія – це експорт. І дивіться, коли по послугам ми маємо плюс, профіцит, по товарами ми маємо потужний дефіцит, який складає $1 трильйон 211 мільярдів доларів. З чого складається? Наступний слайд, будь ласка. Це ми подивимося, хто цей дефіцит складає і які країни повинні були бути в таким таргетовані під це тарифи або пошлини. І дивіться, чому $1 трильйон 200 мільярдів доларів це для Трампа така потужна річ. Він хоч і бізнесмен, він не знає теорії і практики сусідньої мірової торговлі, він не знає навіть свою історію, тому що він думає, що коли є в країні торговельний баланс, це жахіття, це катастрофа, повинна зробити в зеро. Він не розуміє, що є ще потоки капіталу, фінансовий рахунок, є інші способи збалансування платіжного балансу, і це потрібно розглядати як один там річ. І там десятиріччями було в Америці було дефіцит торговельного балансу, але економіка Америки зростала. Тому немає ніякого зв'язку поміж торговельним балансом, дефіцитом і темпами економічного зростання і зростання, наприклад, продуктивності праці або ВВП на душу населення. І от чому, наприклад, він так на Китай. Дивіться, 300 мільярдів доларів дефіцит з Китаєм. Потім ми маємо ЄС під 230, потім Мексика. Мексика завдяки тому, що в Мексиці також багато підприємств китайських, які зробили там свої продукції. Коли, наприклад, навпрост він не може продавати Китай до Сполучених Штатів Америки, вони будують там відтворчості промислові, там роблять і потім завозять напряму до цього. Ірландія, і тому дивіться, чому прем'єр-міністр Ірландії був, тому що 87 мільярдів доларів. Це завдяки американським компаніям, які працюють в Ірландії. Німеччина. І тут, наприклад, дивіться, Україна, це 0,5 у нас плюс. Так що у нас взагалі не могло в цій лісті списку тих пошлин не бути, але дивіться, на які взагалі мільярд 600, мільярд 700, це взагалі нічого, це нічого немає. Я просто приведу, які товари, з якими країнами Америка торгує і чому Трамп так на них просто взівся. Наступний слайд, будь ласка. Це Канада. Дивіться, в Канадці, червоне – це Канада, імпорт з Канади, і там oil and gas – це нафта і газ, за мене еквіваленту немає, і впровадити тарифи на це, це залазить до кишені, до хатніх господарств з пересічних американців. Motor vehicles – це автомобілі, потім спеціальне там провіжжя і також. Тут дуже примітивно все, але тут 84% товарних позицій гармонізовано поміж Сполученими Штатами і Канадою. 84%. Можна просто було б створити будь-яку робочу групу, домовитися і все, жодних цих скандалів таких взагалі не було. Ні, він на них зуб має ще з фентанілу. Він же сказав, що канадійці шниряють через кордон і таскають сюди фентаніл. Це не тільки фентаніл, це також він має зуб за недофінансування НАТО, тому що вони фінансують на країна там з ВВП більш за 2 трильйони. Красивий, так? Це не тільки
Ну, Але він же все. це для вас. Фліртував з мелом. Це не мій формат, він це не мій формат. фліртував, правильно. Що стосується фентаніл, я вас переб'ю і трошки так розважу. Я сказала, що я слухала 2 години допитів в Сенаті оцієї групи в Сігнал, і там по фентанілу і по Канаді було питання. Один, значить, сенатор питає жінку, яка відповідає в них за розвідувальну діяльність, здається, да, вона відповідає. Директор національної розвідки. Розвідки, так. Каже, що, дескать, скільки фентанілу вам вдалося перестріти на канадсько-американському кордоні? Вона каже, ну мені треба подивитися, значить, в документи, я так зразу вам сказати не можу. Так. А він каже, я вам можу сказати, 1%. У мене питання, значить, хто доповідає президенту Трампу про те, що у нас проблеми космічного масштабу з фентанілом на американсько-канадському кордоні? І хто руйнує нашу корпоративну єдність? І прямо так, знаєте, прямо аж припер до стінки її. Але з Канадою дефіцит торговельного балансу ж тільки 64 мільярди доларів. Це нічого. Наприклад, коли порівняємо там 413 мільярдів доларів це імпорт з Канади до Сполучених Штатів, і американці продають. Мізер. Це взагалі це не про це. Подивимося на Китай. Дивіться, Китай, так? Вони продають там, от, наприклад, communication equipment. Це телефони, це комп'ютери, і також комп'ютери. І сюди навіть Apple входить. Так, це все входить Що сюди. цікаво. Китайські, тобто американські компанії, але це продукція Китаю. всього, що там комунікаційне, електронне в Китаї, американських і інших компаній. Вони там мають свої заводи, і вони потім експортують це з Китаю формально до Сполучених Штатів. А що тепер буде з заводом Apple? Ну, Apple, він Що, сказав, має що закрити буде, в Китаї просто завод? він має... Це ж криза, це Ні, будує удар. він завод в Індії. Потужний завод, і це буде альтернативою китайському. Він Китай залишить на китайський ринок, на ринок Азії, а потім для Америки він буде будуватися в Індії. А потім він А з Індії хіба не буде тарифів? Ну, справді, це такі Треба в Техасі будувати. Але з Індії він буде, може буде там знов будь-який закон, а потім буде рисочка така, і пункт 1, або там зв'язочка. І там окремо. А якщо цього. слон розвернеться, не в той бік піде? А це тоді Трамп вже не буде, коли слон розвернеться. А потім Довго ще розвертається. Apple сказав, що він збудує 500 мільярдів доларів інвестицій в Сполучених Штатах. Вони тільки, наприклад, треба там для потужного сучасного відтворчості, щоб відвертися. Я думаю, год, рік, півтора і все, і вони будуть мати завод з тим. Китай, дивіться, потім далі інший слайд. Це знову Німеччина і Мексика. Дивіться, знову, Мексик, ми бачимо, скільки з Мексику йде авто на 100 мільярдів доларів. А це Потім знову частини до авто теж авто, частини до водок, комп'ютерний еквіпмент, а Америка знову це нафта, нафтопродукти. І знову, тут все такі продукти, котрі, ну навіщо це, коли це працює, навіщо це будеш руйнувати ці ланцюжки, тим більше в Мексиці багато американського бізнесу, багато транснаціонального бізнесу. І коли ти це порвеш, ці ланцюги, 50% світової торгівлі – це транснаціональні корпорації. І вони це роблять в інших, в деяких частинах світу для оптимізації коштів, також для цього, щоб там оптимізація податків навантаження, інший там доступ до фінансів також. І тому, коли це Америка спеціалізація була, там продукція нематеріальних активів, це патенти, це інтелектуальне знання, те, що було в підставі тих телефонів, комп'ютерів, роботів також. А тепер, коли вони кажуть, ну нам треба зробити там і хардвер, це железки робити, а железки будуть більш коштувати в Америці. Ну це взагалі не про кошти, ні оптимізації. Тому я думаю, що це буде не так. Потім наступний слайд, це дивіться, це логіка Трампа, коли він приймав це рішення. Дивіться, це доповідь, так, 400 сторінок, він описує кожну країну, яке взагалі існують бар'єри тарифного, нетарифного складу.
він бачить, як кілька робочих місць втратила Америка під час, дивіться, 2016 рік. Чому 2016 рік? Тому що він тоді став президентом. І він робить такий розклад до 16-го року, потім він став президентом, це було добре, а потім ковід, і тому він цей період, там 8 років взагалі не розглядає. Але він каже, що нам треба повернути там 8 мільйонів місць в промисловості. Потім він каже, один з аргументів, я з цим аргументом можу там частково погодитися, що взагалі немає воєнно-промислового комплексу. Це 360 тисяч артилерійських снарядів, це знову з цього докладу. Ну, з цим, да. З цим І він каже, ну, погодитися. коли, наприклад, там Китай нам будь-які річ не продасть, що ми можемо робити? Так само фармацевтика. І це є логіка, але це національна безпека, більш воєнна, ніж будь-яка інша. І потім це аргумент, він такий знову вирваний з контексту, тому він так звучить добре, але це не так. Тому що каже, дивіться, там протягом там 20 років у нас сповільнене було зростання продуктивності праці. Потім я прийшов до влади 4 роки, вона продуктивність праці росла там 7-8 разів швидше. І тому ж то, що я робив торговільну війну та тарифи під час своєї першої каденції, це треба протягувати, тому що це шлях майбутнього на економічне зростання. І він приводить цифри. Це 73 520 – це реальний середній дохід до домашніх господарств. Вони зростали, і його логіка така. Коли я ще більше впроваджу ці тарифи, зростання буде доходу домашніх господарств, і це буде взагалі стимуляція економічного зростання не на там 2,5% ВВП, як тепер, це буде 4-4-5%. Ну, тому що вчора все обвалилося. Він має... Ні, це обвалилося, чому це воно буде фондовий зростати? ринок. Тому що це буде більше місць праці високопродуктивних. Його логіка така. Коли є там 11% робочих місць зв'язано з сільським господарством, але вони не високопродуктивні. Там, а коли ти впровадиш там витворчість роботів, інших там сучасних товарів, 3D-принтинг, там це пов'язано ф'южн такі там матеріальних речей, нематеріальних речей, це буде, наприклад, продуктивність праці тепер в Америці 75-80 доларів одна година, так? А там буде 100-120. Але ж воно так не працює. Ні, це я тлумачу Так, його це інше логіку. питання. Це його логіка, тому що в цій доповіді це написано дуже там конкретно, з деталями, і він ж не економіст, він не розбирається в цих речах, але коли ви там висновки з цього докладу такими літерами робить, це Ну, вірно. хорошо, якщо робота дорога, значить і товар буде дорогий, правильно? Товар буде дорогий, коли це буде відповідна монетарна політика. Він сподівається, що не буде монетарна політика така, як було при Бернанке, при Байдені. Він буде думати, що це буде там, на саму річ, зростання цін буде там інфляція, може бути 0,5% до 1% більше завдяки цьому. Це буде перерозподіл коштів, більше буде навантаження людей, які, наприклад, там на домашнє господарство там багате, це буде плюс 10-15 тисяч доларів на рік, а для бідної там з доходом там 45-50 тисяч доларів на рік, це буде там додаткових коштів 1,5-2 тисячі доларів. Це тільки таке припущення, це не конкретна лічба. Але зараз є ще один аргумент. Я перечу тезі тим, що Трамп почав торговельну війну, тому що вона йде. І це графік, який це підтверджує. Наступний графік, будь ласка. Тому що кількість заходів торговельного інтервенціонізму щодо товарів. Дивіться, коли ви подивіться 2010 року, інтервенціонізм – це втрачання в господарчу діяльність комерційних суб'єктів, також не тільки торговельну політику, тому що це тичиться і промислової політики, і інноваційної політики. Це хто робить? Це в світі. Це є таке після, це загалом в світі. Китай, ЄС, всі роблять. Це я потім ви побачите. Коли там фінансова криза 2008-2009 року сталося, так? Є така організація Global Trade Alert. Вони зробили таку потужну статистичну аналітичну базу, і вони моніторять всі країни з точки зору свободи торгівлі. І дивіться, 15 221
measure harmful, то значить вони зменшили шкідливі для вільного гандлю. І серед них найбільше цих торможення, цих бар'єрів – це Америка, Китай і Європейський Союз. Так що торговільна війна, вона вже йде. Що зробив Трамп? Він сказав, хопіть, я не хочу це більше знати, я роблю там інший сюжет, як кажеться, це шахматна доска, я просто знімаю всі шахмати і постійно. І от дивіться наступний слайд, дивіться, які це інструменти. Тому тут дуже важлива річ. Субсидії, експорт-related – це стимулювання експорту, інше – це інші нетарифні мери підтримки також і через монетарну політику, коли говориш Китай, так? Він мав монетарну політику, яка також додавала експорту орієнтації для компаній, які торгували і в Європейському Союзі, і в Америці. Тобто вони здешевлювали єну? Так, там єна такого, юань. Юань, да. Здешевлювання. Вони робили кредит дешевий для конкретно експортоорієнтованих компаній. Але коли ми подивимося разом це всі речі, дивіться, тарифи – це одна тільки з проблем. Є три інші речі, навіть більше. І наступний слайд, дивіться, це дуже важлива річ. Так? Коли з 2001 року по 2023 400 тисяч різних мір гальмування торгівлі було прийнято. І дивіться, серед них 176 тисяч – це Китай, 89 300 – це Америка, потім значно менш – це країни Європейського Союзу, але це про що каже, що торговільна війна була несправедливою. Коли Трамп каже, для мене там весь світ жив за кошт Америки, це частково має рацію. Також може Європейський Союз, коли він впровадив санкції супроти китайського експорту, імпорту, він також сказав, вони підлічили, що окремі товари мають 45-50% дотації з держави, і тому вони такі тані. І це, от, наприклад, подивіться на 95% скажень з дотацій, це дотації гранти від держави. Це та річ, яка суперечить правилам Всесвітньої організації торгівлі. Вона не повинна була блокуватися 20 років тому. Ніхто на це не звертав увагу. Також Європейський Союз 30% гранти, наприклад, з Німеччини, вони також субсидують, дають дотації гранти експортерам. Експорт так, на своїм експортерам, і потім ці товари їдуть в Америку. Формально там тарифів немає, але є скаження, це не вільний ринок. Це взагалі тільки державна підтримка. І потім далі, будь ласка. І це дуже важлива річ, яку треба було б Трампу використовувати для цього, щоб як радикально інший підхід до впровадження тарифів. Це різна ставка поміж тарифом, який приймається в різних країнах і в Америці. Коли це плюс, так, це Южна Корея, Колумбія, Індія, Чилі, вони мають більше імпортні тарифи на американські товари, ніж Америка має на ці товари. І подивіться, Польща, Перу, Філіппіни, Ізраїль. Це взагалі там дуже маленька різниця поміж цими і цими. Це значить, що взагалі не треба було б там 10 провадити базову там ставку, або там 25. Це можна було б окремі товари просто зробити робочі групи і поміж собою в перемовинах домовитися без цього скандалу, без цього, щоб ламати все, обнуляти Всесвітню організацію гандлю. У мене питання. От я коли сказала про те, що поки не оговталися, йому треба зробити оцей міш-меш, да? А якщо Європейський Союз оговтається швидше, ніж Трамп думає, і запровадить теж мита? Він може запровадити мита, але це буде, він сказав, reciprocity, це взаємність. Коли він, це найгірший варіант буде, коли Європейський Союз впровадить таке ж мито, як зеркальне кажуть. Це буде найгірше, тому що це буде торговільна війна, це буде кінець трансатлантичної співпраці і Заходу. Тому що замість цього, що розоряє цього Трампа. Це несправедливість торгівлі будь-якими окремими товарами. Це автомобілі,
Це електронні товари, це сільськогосподарчі товари, тому що, наприклад, вони там не пускають американських фермерів на ринок Європейського Союзу, і також різні режими праці фінансових організацій. Наприклад, страхові фонди, пенсійні фонди, інвестиційні фонди, вони можуть так працювати в Європі, як вони працюють в Америці. І тому тут треба просто було би там сісти, зробити працівну групу, там це товарні групи, це Німеччина, Франція, Італія, насамперед, перші 3 країни, а потім, тому що там гандель, торгівля з тими, вона дуже маленька, вона не така значна. І тоді треба, і знову, не тільки до цього домовитися, тому що з Європейським Союзом, і наступний слайд, будь ласка, подивіться, там він показує, чому це важливо. Це дотації, дивись, субсидії для торгівлі і на експорту. І коли, наприклад, тарифи вони вирівнюють, треба домовитися до параметрів промислової політики, інноваційної політики і зеленої політики. Тому що тепер, наприклад, там сотні мільярдів доларів отримують промислові витворці Європейського Союзу, вони роблять зелену там сталь, зелену там роботи, зелене це, і це є підтримка витворця, і він потім ці товари продає в Америку з дотацією. І це не влічується, а коли не викажеться тарифна політика, це тільки один із інструментів, який впливає взагалі на результати цього. І, наприклад, хто це впровадить це дотації? Наступний слайд, подивіться. Знову, країни G20, це потужні країни, і дивіться, вони впроваджують, і це кількість цих дотацій впроваджують. Це виключно вони це роблять. Це коли ми там 20 країн світу, вони роблять там 70-85% ВВП світу, вони роблять 80% торгівлі міжнародної, і це 20 країн, коли вони поміж собою будуть домовилися, це б взагалі не було б жодних проблем. Вот. Але вони роблять все, щоб цього не було. І останній слайд – це дуже важливий аргумент, з ким Трамп може домовитися окремо. Це кілька грошей вони, американські інвестори, вложили прямих іноземних інвестицій в інші країни. І на першому місці це Великобританія, це більше за $1 трильйон, потім йде Нідерланди, Люксембург, Ірландія, Канада, Сінгапур і також. Серед 60 країн в цьому списку, останні там $10 мільярдів хіба, або там, ні, значно менше, там 5. Взагалі немає України. І це питання. За 33 роки там немає акумуляції прямих іноземних інвестицій в Україні, щоб вони могли сказати, бути нашими лобістами в Вашингтоні і сказати, це добра країна, там гроші дуже добре працюють, і тому давайте з ними там діалогову деяку майданчик зробимо. Тому що коли, наприклад, там Європейський Союз, він там 5,6 трильйонів доларів американських грошей. Ну і що, це їх вберегло? Ні, але вони, наприклад, це Європейський Союз також вложив в Америку 2,6 трильйонів. І коли, наприклад, чому не буде торговільної там справжньої війни поміж Європейським Союзом і Америкою? Тому що це люди, це корпорації, вони розуміють. Коли почнуть вони рвати все, це буде просто трагедія такого масштабу, вони все страчають. Європейський капітал працює на американській фондовій біржі, працює в промисловості, в секторі послуг. Це настільки це пов'язано. Так і що буде? Ну, тобто зараз, наприклад, Volkswagen буде коштувати на 25%. Що Дорожче. європейці будуть... Заводи будувати в Америці, це раз. Потім, але це довго. Що можна зробити? Насамперед, Європейський років. Союз буде знижати пошлини та тарифи на автомобілі, на авто і на комплектуючі з Америки, тому що вона зараз є різниця поміж Будуть переговори. Повинні бути переговори. Це запрошення до перемовин, тому що коли це буде так використовуватися так по-тупому, як там секіра це буде, то просто це буде розвал. Це буде не тільки деглобалізація, це буде рецесія, депресія і третя Я не світова зрозуміла. війна. Ну, дивіться, він вже підписав, це означає, що це все має вже почати діяти? Ні, Чи тому ще в що суди все піде? є такі елементи тепер. Коли, наприклад, тепер
це emergency. Це Трамп впровадив це, тому що є стан економічної Він же надзвичайне економічне становище. А що це значить? Це значить, він що він сам може ухвалювати рішення? сам ухвалювати Указом, рішення. не указом, да? Коли Верховний суд признає, що немає підстав, або він скасує цей режим, це треба проводити через Палату і через Сенат. І тоді, я думаю, впевнений, що цих режимів не буде. Так що тепер суд вирішить, чи взагалі має підстави до цього, щоб впровадити це emergency це є. Тому що, наприклад, я не бачу підстав до цього, щоб цей стан американської економіки, зростання ВВП в 2024 році там 2,5% ВВП, інфляція там менше ніж 2%, це не стан emergency, це немає цей надзвичайного становища в економіці. Буде, пам'ятаєте? Ні, У ну вас... буде. Але це тому тепер ще суди та повинні зараз нам допомогти. Ну, це такий бар'єр. Я думаю, що коли це дойде до палати, взагалі до Конгресу, він заблокує ті речі, тому що ну і це взагалі трудно все уявити, до чого це може допровадити. Ну, до чого? Я от вже сказала, що по Канаді рішення скасовано, щось я не можу знайти. Ну, Канаду, тут Мексику свої... він Ні, Канада, нічого Мексика це нового не окремо, вводив, там так? нічого не вводив, тому що це тарифи. Але 25% залишилось чи ні? Це залишиться. Ті, що, Так. ті, що він... Це Канада, але це знову, я думаю, що Трамп як це робить? Він хоче примусити взагалі всіх до там асиметричної політики. Це безпека, це там фентанол, це там боротьба з мафією. І це, дивіться, це такі важелі впливу. Я через торговельну політику буду для вас будь-які речі робити, а ви, будь ласка, до мене. Тому що ніхто альтернативи не має. Є альтернативи долару? Немає альтернативи долару. Є альтернативи? Що, немає альтернативи? Справжні альтернативи немає. З тому військової точки зору, от з оборонно-промислової. Давайте уявимо зараз, що американці наїжджають на Європейський Союз і кажуть, і купляйте наші ж, звісно, F-35. І купляйте наші Петріот. А втім, звісно, так. А європейці кажуть, слухайте, щось мені, ну, якось воно вже я кажу, Україну викинуло. Гроші, долари, а не Ні, так я ж техніка, просто не кажу, озброєння. ні, ну, долар то і євро вони поміняють, але що відбудеться зараз на ринку європейському оборонно-промисловому? Європа просто перейде на європейське виробництво. Найгірше, що може бути, друзі, Американці залишаться у себе там зі своїми товарами. Найгірше, що може бути, що американці перетягнуть 5 країн Європейського Союзу, це може бути фрагментація Європейського Союзу. В Угорщина, Словакія, потім Ірландія, потім Польща, скандинавські країни також вони Ну, тобто він коли? Ні, дивіться, Америка. Внутрішній ринок споживання 22 трильйони доларів, так? Це будь-яка компанія. Я там... читав імпорт, у них був 3,3 трильйони. Ні, йому споживання, це коли майже ВВП, так, споживання. ВВП, А маємо імпорт був інвестиції. 3,3 трильйони. Так, ми бачили там лічби, там 3,1 було в 2024 році. Це коли як є розклад Трампа. Як він також сказав, коли презентував цей Emergency Act, він казав, це не право працювати на ринку Америки, це privilege, це привілегія. І тому я продаю цю привілегію, і ви повинні платити за це, тому що це ринок, як Китай. Що Китай робив для європейських компаній, американських компаній? Коли там початок 21 веку. Чому взагалі ці транснаціональні компанії поїхали до Китаю? Тому що кошти регуляторні були менше і податки були менше. Це абсолютно було логічно виїхати до Китаю. І ціна робочої сили. Так, 3 фактори, тим більше вони використовували дешеві кредити від своїх країн, а потім заводили туди, і це було супер, вони суперприбутки були. Тепер американський ринок 22 трильйони – це потужний будь-яка магніт для всіх компаній, європейських, китайських, будь-яких, вони будуть платити за це. Тайвань почав, як Трамп сказав, 5 трильйонів доларів, і араби, вони можуть інвестувати в американську економіку. Фондовий ринок, вони там всі працюють з всього світу. А може цей ринок схлопнутись? Теоретично, 20... ні. Тому що він може бути роздутий. Ні, ну, дивіться. Він зараз через протекціонізм він може схлопнутись до 20. А звідки воно береться? Це витрати хатніх господарств. В американських хатніх господарств мають там 75-80 тисяч доларів на рік. І добре, не буде, наприклад,
Мінус 5%, 10%. Це найбільш стабільний показчик з всіх. Навіть коли буде відток європейського капіталу. На цей капітал прийде там бразильський, аргентинський, арабський. Тобто він не боїться. Він не боїться цього, тому що це взагалі дуже швидко може зробити. Тобто, а Європа... Ні, тоді Трамп правий, тобто ця система може працювати в замку, тому Так, вона не, так, не так, вибухне. так. Ну, А це вона ж, не вибухне. слухайте, це ж Ні. закон фізики. Це не фізика, це економіка. Чому? Тому що Ні, немає... тобто система закрита, вона витримає? Вона не буде вона не така закритою. закрита. Він все рівно Замість переорієнтується. німецького А на кого? капіталу, французького капіталу буде будь-який інший капітал, тому що всі гроші, наприклад, альтернативи з точки зору такої Багата комбінації. Африка. З такої Багата ні, вона не Африка, багата. Вона там Африка ще 20-30 років для будь-якого там рівня. Ні, я багатства. кажу, багата Африка зайде замість Німеччини. Ну, країни багаті країни Немає, Африки. нема Ні, багато. там Ну, Арабські Емірати. інше з В'єтнаму, В'єтнаму, Малайзія, Індонезія, То Бразилія. ви хочете сказати, що Звідси. ЄС і Китай відвалюються, і вони витримують ЄС взагалі як може єдина система? відвалюватися, тому що ЄС потрібно зрозуміти, що ЄС, коли він не переробить свою торговільну політику, конкурентоспроможну політику, що написав Маріо Драгі. Маріо написав всім доповідь, дописав. Наша потужна проблема в тому, що ми наш більше, 10 разів більше бюрократії, чим в Сполучених Штатах. Немає ринку капіталу. Ми треба зробити ринок капіталу, його не існує. 10 трильйонів доларів європейців взагалі не інвестовані в європейську економіку. Де ці гроші? Вони люблять роблять через інвестиційні фонди, пенсійні фонди і до Америки. Great Seven, це Apple, по світу, да? по світу всім, вони туди вирозять, тому що європейського такого майданчику немає. А Китай, дивіться, скільки там цих людей. Китай, коли він там має там 20-30 мільярдів доларів, що з тими грошами робить, як цей з Алібаби, ця людина. Америка. З Алібаба. З Алібаба. Тепер не слухайте, а тепер же не можна отак зробити? Чому може? Чому? Тому Все що можна тарифи. робити. А що можна китайцю зараз? А чому ні? Інвестиції будуть 54% ж. Де? 50? Ні, це На не китайську. торговільне, імпортне та пошліна, а це не тичиться інвестиції. Хорошо, я так розумію, що Європа зараз, от коли вона стоїть і думає, там нападе на неї Путін чи нападе. Ну, балтійські, норвежці, фіни, вони точно про це думають, та? І Датчани. поляки, датчани. Ну, Данії не пощастило взагалі. Там з одного боку американці, з другого боку ці можуть зайти. Це цим взагалі. Хто попав, так це ці. Як і ми, до речі. Найбільш Які ми? дисципліновані датчани. Це Данія, такі ми і супер. Ізраїль. Так, От так. 3 щасливчики у світі. Да? І я так розумію, що Європа, ну, їй абсолютно не камільфо розвертатися, проводити економічні реформи, переорієнтування економічних політик своїх, та, наприклад, на Китай. А без цього вона не може зробити. Ні переорієнтація. Вона мусить це рано чи пізно прийняти рішення. Перше, найважливіше питання для мене, до європейців, це таке. Чому ви за там 60 років, коли ви будете під тим парасолькою безпеки Америки, не зробили домову вольним гандлю поміж Америкою і Європейським Союзом? Немає домови базової. То вольна торгівля. Немає цієї мови. Європейці винуваті? Європейський Союз має на увазі і Америка. Немає цієї вольної торговлі. Ні, так, а Сполучені Штати там винуваті чи ні? Чи Також. Ні, it takes two to tango, так? Це до танго треба двоє, так? Так і тут треба зробити, але Трамп, він свої позиції висказав. Чому Європейський Союз не має цих позицій в цій ситуації? Чому він розуміє, що є технології американські, є технології американські гроші, є, ринок є. А в Європі такого немає. Вони 30 років тому Ну, пане Ярославе, доля була європейського... ідеологія. Ну, Ні, чекайте. дивіться, 30 Так років це ж тому... американці самі створили таку. Ні, дивіться, 30 І змусили так жити. Нам Це треба- американоцентричний світ, який... Нам треба розуміти, що 30 років тому Європейський Союз був 33% світового ВВП. Тепер ми 18%. Маргіналізація Європейського Союзу на наших очах. І вони програють Але конкуренту. це ж не через Сполучені Штати, а через Китай. Ні, Ну і через їхню власну соціальну треба, політику. друзі, треба було нам зараз для тлумачення нашої позиції в Європейському Союзі в Сполучених Штатах зробити тільки 2 лічби таку інформаційну кампанію потужного маркетингу. Перше, за 3 роки я підлічив бюджет. 73% затрат на оборону коштів – це внутрішні наші кошти. 73%. На невоєнні кошти фінансування бюджету 75%. Наша податкоплательщики, наша країна сама профінансувала 73% воєнних видатків і 75% невоєнних видатків. Коли ми зробимо перезавантаження, оптимізацію воєнних і невоєнних коштів, ми зможемо плюс 35 мільярдів доларів до воєнної допомоги. Ще є Ми джерело. Плюс замороження. плюс заморожене і все.